Така проста зимова розвага, як ліплення сніговиків, раніше мала сакральне значення, а на Київській Русі їх взагалі вважали духом зими. Перша згадка про снігову скульптуру знайдена у книзі «Часослов» за 1380 рік. Зараз же сніговик нагадує чернігівцям про дитинство, Новий рік і просто викликає позитивні емоції. С детства было уже, любили снеговиков в детстве всегда, особенно когда у бабушки с дедушкой были, так лепили их, как-то заложилось уже. Тем более сейчас работаю в детском саду, ну и деткам это сильно нравится. Снеговики, во-первых, это эмоции, ну я не знаю, сам в детство окунаешься вместе с ребенком, когда снеговиков лепишь, и им интересно, нравится. Ну я не знаю, зимние игры всегда весело. Любили, лепили и сами лепили. Это эмоции, правильно вы сказали. Очень нравится, когда родители с детьми снеговиков лепят. Но почему-то у нас сейчас это все уходит и уходит. Мало где во дворах увидишь снеговиков. Жалко. Хотелось бы. Все-таки это какие-то традиции и общение, и настроение. Лепить снеговика, что можно сделать его своим стилем, сделать ему прическу, какую ты хочешь, глаза. Руки, ноги. Вони як-то придають новогоднє настроєння. Психологи кажуть, що ліплення сніговика може неабияк вплинути на всебічний розвиток дитини. У процесі створення скульптури збагачується сенсорна сфера та фантазія. До того ж, робота зі снігом змушує працювати м'язову систему дитини. Та фахівці не радять користуватися сніжколіпами, адже вони заважають розвитку мозку дитини. Коли дитина задіює дві руки і вони між собою взаємодіють, це синхронно розвиває обидві півкулі головного мозку. Тобто, коли дитина бере своїми ручками і ліпить цього сніговика, катає ці кулі для готового сніговика, вона має абсолютно таку гарну можливість для розвитку синхронізації, да? Правої і лівої півкулі, бо включаються обидві ручки. Добре таке заняття впливає на дітей з руховою розгальмованістю, адже під час ліплення сніговика вони можуть виплеснути надлишок фізичної енергії. А сам процес ліплення снігової скульптури передбачає спілкування малечі з дорослими, що, за словами психологів, допомагає налагодити тісний емоційний контакт батьків із дитиною. Та корисне це заняття і для дорослих. В кожному дорослому живе насправді дитина, це така частинка, да? Ми дорослі постійно її десь пригнічуємо, забуваємо про свій дитячий початок, і якраз в цій діяльності ми можемо реалізувати і задовольнити свої оці дитячі якісь приховані такі бажання, да? Бо дитина в нас живе дитина, і вона діє по принципу «хочу». Ось тут якраз можливість поринути в світ дитинства і реально виплеснути свою таку енергію. Та іноді цей зимовий символ може надихнути і на рекорди. Так, у 2008 році в Америці з'явився найбільший у світі сніговик. Його висота становила понад 27 метрів, а на створення велетня використали 6 тонн снігу. Дві 9-метрові ялинки послугували руками для сніговика, а вії створили з лиж. Велетні занесли до книги Гіннеса.